Мої вітання сильному і непереможному народу української нації. Ми ще на один день ближче з вами до перемоги, а перемога буде точно за нами. Про це нещодавно у парламенті говорив президент Польщі. Насправді було дуже історичне засідання, яке тривало от саме в неділю, 22 травня. Не тільки про це, маємо нагоду розпитати наживо в ефірі 12 каналу у народної депутатки України Ірини Констанкевич. Мої вітання вам, пані Ірино. Доброго дня, пані Ірино. Ви знаєте, недарма почала із президента пана Дуди, наскільки було вражаючим, історично важливим ось той момент, що він приїхав сюди, посол весь час залишався у Києві, як ми бачили і чули з його звернення, навіть під час бомбардувань. І те, що ви наживо мали нагоду чути продовж спічу і виступу в парламенті. Ну, насправді, це історична подія, тому що це перший президент, який відвідав український парламент у час війни. І він зробив кілька вкрай важливих політичних заяв. І мені здається, що це історичний сенс цієї промови, він був не лише зафіксований тим, скільки зробила Польща для українців, яких прихистили поляки у себе від 24 лютого і по нинішній день, але це все було сказано з перспективою на майбутнє. Найголовніше, що прозвучало з вуст президента Польщі, це те, що вони нас будуть підтримувати у нашому вступі до Європейського Союзу, що вони все зроблять для того, щоб у нас і надалі були як найкраще добросусідські стосунки, що ця підтримка буде масштабною, економічною і гуманітарною. І багато було таких, знаєте, ідейних посилів, яких нам бракувало. І тому, справді, кожна така теза, вона віталася аплодисментами. Від його слів ставало тепло і гордо за те, що ми маємо такого сусіда на Заході, і це особливо контрастувало з тим, якого ми маємо сусіда на Сході. Тому ми дякуємо Польщі за все, що вона для нас робить в умовах війни. І я думаю, що ми тут відчули теж, кожна, напевно, родина має когось, хто зараз перебуває у Польщі. І це знаменно, що від нашого президента Зеленського прозвучали так само слова подяки. Він назвав усі міста Польщі, де найбільше українців, подякував тим містам, побратимам. І навіть місто Жешов було ознаменовано як містом-героєм таким, що здійснило справді відіграло виняткову роль у перемозі, так скажемо, України у цій війні. Ми не будемо говорити для широкого загалу, що ми вкладаємо, в який зміст ми вкладаємо ці слова, але ми розуміємо, чому саме Жешов. Але при цьому були названі і Варшава, і Краків, і Люблін, і Вроцлав, і багато-багато інших міст. І я хочу сказати, що таку роль відіграли не лише громади, не лише польський уряд, польський парламент. До речі, у нас активно є група дружби парламентська, українсько-польська і польсько-українська, але і звичайні поляки, які надали свої квартири, надали свої транспортні можливості, кошти надали. Тобто, мені здається, що українців оточили любов'ю, теплом, добром. І я за весь час, от 3 місяці, я не чула жодного нарікання на те, що щось у Польщі не так. Це був жест великої людяності, підтримки і гуманізму. Я би хотіла, щоб і ми, і наші співвітчизники, які там в Польщі, демонстрували таку ж високу культуру і поведінки, і людських таких стосунків, і були вдячні за кожний оцей жест, починаючи від, знаєте, канапки на кордоні, яку дають волонтери, від тих цукерок, які щоденно приносять, від того корму, який домашнім тваринам навіть надають, і завершуючи військовими, от підтримкою наших військових, це різноманітні форми, але ми їх отримаємо по сьогоднішній день.
Ну, насправді, це вже сторінка історії. Я думаю, що обов'язково це потрапить до підручників. Знову ж таки, ще один момент, який обов'язково потрапить, і він вже потрапляв в період Першої, Другої світової війни, про що говорив Анджей Дуда в парламенті, про репарації. Відбудовувати міста мають саме за гроші, які є російськими коштами зараз в західних банках, ну і за кошти репарацій. Тобто він теж про це сказав, що воно мусить бути обов'язково. Тому, і ніби що... навіть наголосив, що буде відстоювати цю ідею на Даосській конференції. Так, тому що уже всі говорять про відбудову України, створена Національна рада відновлення України. Я у складі цієї ради, зокрема в тих групах, які відповідають за гуманітарний розвиток і культуру. І хочу сказати, що в основі усіх наших планів лежить економіка. Ми можемо багато про що мріяти, але нам треба запустити економіку. А для цього мати кошти. Кошти можна отримати тільки зовні, через те, що українська економіка зруйнована, і бюджет недоотримає, ну, з кращими прогнозами, 40%. А ми розуміємо, що отаке колосальне недоотримання коштів в бюджет свідчить про те, що це і зменшення зарплат, і соціальні виплати, і багато усього іншого, тому що воно все лежить на основі економічно-фінансовій. Але одразу на продовження ось теми коштів, зрештою, є дуже багато тих, хто спілкується з парламентарів, з міжнародними партнерами, з різними організаціями. Кошти до нас все ж таки надходять уже на ті соціальні виплати, які потребують українці. Дивіться, за кордоном. Ми читаємо щодня про те, що хтось керовує кошти на підтримку України. Дуже великі. Дуже великі. Насправді створено кілька, якщо я не помиляюся, 6 фондів, які накопичують ці кошти. Це як фонд для підтримки малого і середнього бізнесу, для гуманітарної, для військових потреб і таке інше. І в залежності від потреб ці кошти будуть розподілятися. Мені невідомо, чи вже зараз вони використовуються на покриття тих потреб. Принаймні, оця Національна рада з відновлення, про яку я вам зараз розповідаю, ми працюємо і зараз формуємо потреби у перспективі часовій трьох періодів до кінця 23-го року, з 23-го по 26-й і на 20 років. Тому вперед. Так, вперед. Це по відбудові, я маю на увазі, так, відновлення. Україна. Відновлення. Ми те, що нам треба, от, щоб закрити 23-й рік, і ми виписуємо конкретні пропозиції, тому що от вчора ми працювали багато часу над тим, що аналізували, наскільки зруйнована у нас книговидавнича галузь. І, на жаль, ми бачимо, що практично на 60% вона зруйнована, є частина. Це і паперові фабрики, мабуть, теж туди входять, так? Це уся галузь, комплекс, яка складається із друку, із поширення мережі. І, на жаль, щоб відновити, навіть шляхом релокації, це непростий процес. Тому це завдання на 23-й рік, далі середньострокова перспектива до 26-го року. І тут є теж дуже багато проблем, тому що це переважно від розбудова інфраструктури. Це дороги, це критична інфраструктура, це підприємства життєво важливі, і вони потребують колосальних інвестицій. І зараз ми рахуємо, звучало, що це 500-600 мільярдів доларів, але насправді, я думаю, що коли ми почнемо рахувати більш ретельно, то ця цифра, яка, до речі, прозвучала від міністра фінансів пана Марченка, вона буде ще вищою. Тому що ми втратили можливість відправляти продукцію на експорт з усіх наших портів на Азовському морі. У нас зруйнована логістика, ми не можемо продавати, відтак ми не наповнюємо свій бюджет валютою. Тому проблем насправді чимало, і ми повинні бути реалістами. І чітко усвідомлювати, що у нас війна, і ми, окрім того, що ми працюємо на потреби Збройних сил України, що ми працюємо і на оборону, і на наступ, нам ще потрібно всередині розбудовувати економіку. Але, звичайно, пріоритетними є питання воєнні.
Ви знаєте, от насправді після цих всіх моментів ви бачили президента, він був і він стояв, теж аплодував оплесками польському президенту. Він тримається, наш президент. Ось так наживо, і ви ж його бачили. Тому що проблем же ж то вистачає. Президент не вперше у парламенті. Це вже вдруге чи втретє ось така зустріч під час парламентського засідання? Напевно, вдруге. І я хочу сказати, що він випромінює впевненість, що він спокійний, виважений, і кожне його слово підтверджено вірою у перемогу, тому що він бачить підтримку і партнерів, і він бачить віру людей у цю перемогу. Тому я думаю, що ми правильно рухаємося. Єдине, ми б чекали, що все-таки дії наших зовнішніх партнерів мали би бути більш, так я б сказала, відповідальними і більш рішучими. Я маю на увазі вступ до Європейського Союзу, далі виділення нам тих видів озброєння, які ми просимо. І тут по ленд-лізу, правильно? По ленд-лізу, і це, власне, на адресу Німеччини, яка всіляко гальмує ці процеси. І що ще мене непокоїть, я думаю, що мене підтримують наші глядачі, це те, що з'являються отакі заяви від лідерів європейських, Франції, Італії, про те, що потрібно замирюватися із Росією. Тобто вони нам пропонують шукати шляхи до миру, закривши очі на оті втрати, які зазнала Україна. І тут, наприклад, для мене це незбагненно, як можна закрити очі на ці тисячі і тисячі людських життів, які забрала війна, як можна закрити очі на Бучу, Гостомель, Бородянку, на Маріуполь, на Харків, Охтирку. І коли я кажу, от у мене вже, знаєте, мурахи по тілу, а вони мислять тільки своїми прагматичними, ситими такими потребами. Вони хочуть, десь їх хтось може зрозуміти, вони хочуть спокійного, ситого, комфортного буржуазного життя. Але так не може, це вони самі тоді суперечать своїм цінностям, які сформувалися у вільній демократичній Європі. Вони не можуть не помічати або закривати очі чи відгороджуватися стіною байдужості до того, що в тій же ж Європі, тільки на сході, розстрілюють велику країну. І ви знаєте, ось навіть на продовження на вашій сторінці я знайшла статтю одного з істориків, який нині аналізував ситуацію з рашизмом, порівнюючи його із глобальним фашизмом, який викликаний, до речі, в багатьох країнах Європи. Тут далеко ходити не треба. Та сама Італія і Румунія, які його мали в своїй історії. Тобто це закривання очі на фашизм в новому світлі, який просто процвітає, погодьтеся. Так, це Тімоті Снайдер, американський історик, політолог, вчений, який голосу якого нам бракує. І дуже добре, що ця публікація з'явилася, тому що для нас це все очевидно. Ми ці розуміємо, що це те, що відбувається, це прояв новітнього фашизму, нацизму, ширше говорити. Але загалом це все вкладається в ту ідеологію імперського тоталітаризму, який утверджувала Росія щодо України впродовж останніх 300 років. Тобто від часу тих Переяславських угод, тобто йдеться про 17 століття, і дотепер ми бачимо, що це був геноцид щодо українців. Через приниження, через применшення, через знущання, через територіальне неруйнування – нищили і розум українців, українську еліту, нищили селян голодоморами, нищили все, що було основою нашої ідентичності. Їм це не вдалося. І от війна і перемога наша у цій війні, і те, що ми вже 3 місяці міцно стоїмо на захисті своєї території, своєї ідентичності, свідчать про те, що
уся ця їхня робота щодо геноцид щодо українців, він не увінчався успіхом. Вони за програли. Три дні для Київ. Вони програли, вони помилилися. І світ вже визнав, що вони недооцінили українців, а переоцінили Росію. То хай би світ робив висновки із своїх помилок і тепер підтримав тих, хто є насправді демократичною державою, я маю на увазі Україну, а не тоталітарну імперську автократію Путіна у Російській Федерації. Але, на жаль, історія так складалася таким чином, що ми маємо дуже багато нашарувань у всіх пластах нашого життя, російської культури, ідеології, це стосується і книжок, і всього решта в бібліотеках. Зараз будемо говорити про це. І стосується віри, зокрема, адже погодьтеся, там, де мова, віра і культура, усе це тримається, як то кажуть, трьома китами, на якому стоїть національна ідентичність. Від книжок розпочну. Що робити з російськими книжками? Ось вже нарешті є такі якісь більш-менш остаточні роз'яснення, і, мабуть, бібліотекарі нас теж чують. Так, учора з'явилися методичні рекомендації щодо актуалізації бібліотечних фондів на предмет того, щоб замінити російські книжки на полицях бібліотек на українську, на книги української мови. Про що йдеться? Справа у тому, що, власне, така актуалізація вже відбувалася кілька разів, але вона була пов'язана з декомунізацією, і вона була незавершеним процесом. В бібліотеках, ми вже про це з вами говорили, лишилася велика кількість російськомовної літератури, і їх чимало, понад 200 мільйонів книг, це надто багато. І для того, щоб зараз їх замінити, потрібно здійснити певну роботу. І ось Міністерство культури та інформаційної політики спільно із комітетом нашим, я у складі цієї робочої групи, спільно із бібліотечною спільнотою, від кожної області були представники від бібліотечної мережі. Наша бібліотека представлена була пані Людмилою Стасюк. Якраз обговорили той документ, який учора з'явився на сайті Міністерства культури та інформаційної політики. Я його, до речі, роздрукувала. От і він так і називається. Рекомендації Міністерства культури та інформаційної політики України щодо актуалізації бібліотечних фондів у зв'язку зі збройною агресією Російської Федерації проти України. Це от чотири сторінки тексту. Ви можете, наші глядачі, ознайомитися з ними. Тут чітко все прописано, за якими критеріями вилучатимуться ці книги. Яких авторів, якого періоду, сучасних, так і все решта. Так. Але при цьому, що відбудеться вилучення, ми повинні говорити, а що натомість. І безперечно, що люди хочуть читати, і книги мають бути, тому що це інформаційна безпека нашої держави. Отже, потрібно друкувати книги, а виявляється, що книгомережа, вона зараз знищена, і є у нас цифри, які надав Інститут книги, про те, що потрібно, по-перше, крім того, щоб проаналізувати ці втрати, і треба і відновлювати книговидавничу галузь. А для цього потрібно кредитувати, потрібно державі вкладати. І ми працюємо над тими можливими алгоритмами дій, щоб підтримати українське книговидання. Але це можуть бути як друковані видання, так і на електронних носіях. Я, наскільки розумію, вже з вільного доступу, так, щоб зайти в книгозбірню, книжок російських немає, їх повилучали. Ну, тобто, в вільному доступі, якщо ви можете пройти і по політурці відшукати ту чи іншу книгу. Ну, відразу це скажу, такий перший що... етап. Дивіться, не буде тих книг, які видані в Росії, тобто російські видавництва, і тут чітко вказано. Не буде книг тих авторів, які в санкційних списках. Цього теж не буде. І їхніх наукових праць за Медведчука так, зараз, так. Умовно. Не буде книг, де є заклик до війни, до розпалювання ненависті, агресії, де пропагується Росія. Тобто все, що стосується руського міра, цього не буде. Навіть якщо це класики? Навіть якщо це класики. Але якщо... це хтось має проаналізувати, я так розумію, от зараз. Знову ж таки, ось є документ.
і бібліотекарі знають, про що мова, і тут усе чітко розписано, тому потрібно відкрити цей документ і з ним працювати. А що робити з московським патріархатом? Це не менш важливе питання, і воно просто настільки вилізло на поверхню. Як це правильно робити? Як має бути перехід до Української церкви? Як? Це питання, яке запитують у мене часто і в соцмережах, і на зустрічі з виборцями, тому що я активно спілкуюся, і у нас на Волині, на Західній Україні є чимало представників УПЦ. Це не зовсім російська православна церква, але вона має безперечно прив'язку. По-перше, я хочу сказати, що у нас церква відділена від держави, і тому я зразу наголошую, що будь-які дії, які ми захочемо волюнтаристські з боку держави застосувати, вони можуть призвести до загострення. А нам загострення, тобто другого фронту ще під час війни, безперечно, не потрібно. Тому ми сподіваємося, що більшість прихожан виявлять розуміння того, що не можна ходити і слухати промови від священика, який благословляє і молиться за Кирила. Кирила, який благословив війну, який благословив російську армію на війну, і це є відео, воно є у відкритому доступі. Тому що ми можемо зробити як представники парламенту? В наступний понеділок у нас відбудуться парламентські слухання на базі нашого комітету, де це питання буде комплексно обговорено. Не тільки, власне, будуть брати участь представники усіх політичних сил, які є парламентські, але це будуть представники Всеукраїнської ради церков, які висловлять свою позицію. Тому що ми сформулювали тему парламентських слухань в контексті безпеки. Тобто, як релігійні організації, які афілійовані із країною-агресором, впливають на безпеку або є таким фактором небезпеки для України. І от це питання, тому що це не тільки стосується православних релігійних організацій. Ми маємо випадки і в мусульманських релігійних громадах. Тому це питання має обговоритися комплексно. І Всеукраїнська Рада Церков скаже своє слово. Також запрошені на ці парламентські слухання представники правоохоронних органів, маються на увазі Служба безпеки України, Національна поліція, Мін'юст та інші Рада безпеки, які мають поінформувати про ті випадки колаборації і колабораціонізму, які ми маємо з боку священнослужителів. І ми десь оперуємо от в нашому такому спілкуванні про сотні таких випадків, і найбільш, скажімо, показові ті, що от священнослужитель, даруйте в лапках, бо він, напевно, служить дияволу в Гостомелі, коли він був коригувальником вогню, і внаслідок його дій загинули десятки, а може й сотні людей, то це уже не в площині морально-етичної оцінки. Це злочин. І тут уже мають бути дії від Служби безпеки України, від Нацполіції. Тому великий блок буде присвячено от цим діям у правовій площині. І ще один блок, де ми будемо обговорювати питання інформаційно-освітньої безпеки, тому що російська церква РПЦ із та, що в Москві, вони активно через різноманітні інформаційні канали продовжують прокачувати мізки своїм парафіянам, вкидаючи різноманітні фейки, намагаючись розхитати суспільство зсередини. Але при цьому я хочу сказати, що цей процес приречений, тому що ми бачимо, що все-таки процес переходу з УПЦ в
Православну церкву України відбувається. І ми маємо інформацію вже в комітеті, що лише за останніх 2 місяці перейшло ще 400 релігійних громад, це чимало. По всій території України. Так. Далі було проведено дослідження авторитетне, яке показало, що рівень довіри до Православної церкви України збільшився до 52%. Натомість до УПЦ, та, що афілійована із російською церквою, до 4%. Тобто, от війна розставляє усе на свої місця. І єдине, що можу ще процитувати, прокоментувати той факт, що на Волині теж переходять. Учора з'явилася інформація, що 4 релігійних громади перейшли до Православної церкви України. І от матушка священника Луцького, громада якого перейшла до Православної церкви України, яка десь якийсь час вагалася, вона прокоментувала це у відкритому доступі про те, що вона казала, я наче повернулася з Росії в Україну. Ніби тут були завжди, але такі були так, умови. Це різні церкви, різні, напевно, правила внутрішні. Я тут не можу коментувати, тому що я глибоко в цих речах не розуміюся, але ось є такий ще коментар зсередини. Ви знаєте, маємо мало часу, але ось один із моментів. Один із законопроєктів, який стосувався повноважень районних та обласних рад, в який були внесені зміни, залишає ці повноваження за цими радами, у тому ж комплексі дій, які вони здійснювали, мало бути все навпаки. Мали їх позбавити ось цього впливу і цих повноважень. Мали бути тільки військові адміністрації. Що зараз є? Ну, дивіться, що вдалося зробити? Ми повертаємося до питання децентралізації і повноважень місцевого самоврядування на рівні територіальних громад, на рівні регіональному, тобто області. І в умовах воєнного стану, з огляду на ті безпекові ризики, була така законодавча ініціатива, щоб власне все місцеве самоврядування позбавити повноважень, а так би мовити, зацементувати це все у військовій адміністрації, тобто створити ось таку вертикаль. Така ініціатива депутатів від «Слуги народу», вона наразилася на великий спротив, тому що ми розуміємо, що навіть у час війни немає ідеальної моделі, а ось така, знаєте, чітка, але не гнучка модель, вона може привести до таких незворотніх і негативних процесів. І, власне, коли ми відстоювали ці норми закону, ми аргументували чим? Ми показували, що поки військові адміністрації впродовж перших 3 тижнів, а можливо і навіть до місяця, намагалися вибудувати свою роботу, місцеве самоврядування дуже оперативно, практично з 2-го дня, включилося у розбудову цієї системи роботи щодо захисту. Це і територіальні загони, це і добровольчі якісь, це і волонтерська робота. Тобто вони практично у цьому першому періоді війни компенсували ось такий дуже недолугий і консервативний державний адміністративний механізм. Тому це був наш серйозний козир, і наразі ми відбили усі ці норми, повноваження обласних рад, повноваження районних рад, вони збережені. Будуть певні обмеження, як вони і були на тимчасово окупованих територіях. І на сам кінець ми розпочинали із виступу Анджея Дуди в парламенті і будемо завершувати темою Польщі з Євробаченням. Тут інший момент. Ваша думка про це? Ви про це писали, але все ж таки, чи не образився президент Польщі на наші бали? Чи до цього не дійшло в обговоренні? Ну, дивіться, знову ж таки, я думаю, що ця тема обговорювалася між президентами, воно прозвучало і з уст нашого президента. Я скажу, що ми цю тему, я, власне, ініціювала на
останньому комітеті для обговорення в такому нашому вузькому фаховому товаристві. І це обурило, напевно, усе українське суспільство. Я маю на увазі роботу журі. Чим обурило? Обурило тим, що, виявляється, це полярні були оцінки. Суспільство оцінило Польщу на 12, натомість журі оцінило на 0. І оцей контраст, він був вражаючий. Тому треба було з'ясувати, хто ж був у тому журі і чому вони такі, можливо, професіонали у своїй сфері музичні, натомість такі непрофесіонали щодо морально-етичної, щодо патріотичної складової цього питання. Тому ми провели і на комітеті, і на підкомітеті обговорення із тими, хто обирав це журі. Йдеться про національну компанію «Суспільне». Це вони мовлення. Так, вони відповідальні за це. Потім є Нацрада, яка мала би ці процеси теж курувати, і вони це робили. Були названі причини, чому ось в складі цього журі опинилася людина, ще й на як голова журі, яка впродовж тривалого часу працювала з Росією, це в концертному бізнесі, в креативних індустріях і має зв'язки по досі із Російською Федерацією. Тому аналіз було проведено. Я думаю, що це на майбутнє ніколи не повинно повторитися. Але знову ж таки це підтверджує, що українці як нація, вони значно вищі в оцінках, в своїй громадській, так би мовити, візії, аніж представники ось тих, на кого би ми мали взорувати. Тобто я маю на увазі от творчу еліту. Ну, тут вони показали себе з гіршого боку. Але є нам чому тішитися на Волині. Троє волинян в складі Калош Оркестра. І це для нас гордість. Ну, і тепер постає питання щодо проведення Євробачення в Україні наступного року. І там є одна така заковика. Це те, що Євробачення не може проводитися в країні, де війна. То я сподіваюся, що це ми врахуємо і швидко завершимо війну перемогою України і будемо готуватися до Євробачення. Ви знаєте, в мене є така надія, це питання ми не встигли обговорити. Воєнний стан в Україні подовжили до 23 серпня, ще на 90 днів спільною загальною мобілізацією. Пані Ірина, 24-го мусить бути перемога. Правильно? В парламенті голосували по 23-й. Ми дуже хочемо цього, ми віримо у це, і ця віра нам додає сили і ресурсів для праці. Ви знаєте, саме з такими ресурсами по тобі екрану, які ми намагалися вам тут створити у цій студії, ми будемо завершувати. Дякую Ірині Констанкевич, народній депутатці України, за ефір наживо на 12-му каналі. Дякую вам, пані Ірино, дякую вам, дорогі наші глядачі. Сили і натхнення кожному по тобі екрану. Бережіть себе, як завжди, близьких вам людей. Усе буде Україна, а ми переможемо.